Електроноші рятують життя воїнів на фронті. Медичні евакуаційні ноші із радіокеруванням розробив переселенець зі Слов'янська Дмитра Мамонов, щоб полегшити евакуацію поранених з поля бою. Пристрій легкий у використанні і вже затребуваний на передовій. Докладніше про винахід дивіться далі. Що, ми туди подивимося? Прошлий раз подіймалися. Ідея створити медевак шасі прийшла до Дмитра, коли хворів на ковід. У минулому чоловік інженер-конструктор. Вигадував щось компактне, дешеве і неважке для евакуації поранених воїнів. Огромна стоїть проблема – це транспортування ранених з місця отримання ними ранення до того місця, де їх можна вже передати медикам. Я вирішив, що це повинні бути носилки на гусеницях. Нічого лишнього. Спочатку свій винахід інженер зробив у комп'ютерній програмі з тривимірного моделювання. Для себе визначив параметри. Вага виробу має бути не більше, як 60 кілограмів, вантажопідйомність 120 кілограмів і час безперервної роботи не менше як година. Нарешті зробив перший зразок електронож. Усе власним коштом. Звісно, тут, що ми вже робимо, воно значительно змінилось. Вона витримує абсолютно мої 100 кілограмів. Керують медевак шасі за допомогою пульта. Включається. Ночі можуть їздити як на колесах, так і на гусенях. Усі вузли виробу майстер зробив герметичними, щоб витримував потрапляння у воду. Дмитро каже, ці ночі можна тривалий час використовувати без техогляду і ремонту. Все продумав для зручності застосування в польових умовах. К сожалению, поки в основу цього средства йде фактично два гіроборди, плюс акумулятор і плюс хабійний пульт для радіомашинок або там корабликов, что вполне успешно работает и обеспечивает низкую стоимость самого средства. Майстерня, де працює Дмитро, переселенцю безкоштовно надав один із жителів Житомира. Допомагають Дмитру у справі діти. Він каже, у військовий час і вони мають щось робити для перемоги. 9-річна Єсенія серед різних інструментів не губиться. Я допомагаю тим, що фарбую траки, прибираю і роблю фастекси для того, щоб кріпити і перевозити ранних. 13-річний Єлісей – права рука тата. Хлопець запаює радіодеталі у плати, прошиває їх і тестує. Це як виконати домашнє завдання. Для мене це от по рівню складності. А по-друге, це цікавіше і для розвитку. Я цікавлюсь фізикою, це дуже пов'язано з фізикою. Випробувала медевак шасі на передовій протягом 2 тижні 129-та бригада ТРО. Кажуть, ноші всюди прохідні і допомагають евакуювати поранених з поля бою. Йдемо під горочку, тягне 130 кілограмів. Якщо акумулятор розряджається, ноші можна використовувати як звичайний возик. По різних ґрунтах, по різних направленнях. Калюжі з різною вагою. Максимальна вага на ношах була десь 145-150 кілограмів. І ці ноші вивозять. Вони вивозять по будь-якому ґрунту. Вони допомагають нам, медикам, все це зробити швидше та зручніше. Щоб удосконалити свій винахід і почати серійне виробництво, Дмитро Мамонов шукав інвестора, але каже, поки що ніхто не бачить у цьому економічної вигоди. За попередньою платою декілька медивак шасі у нього замовили самі військові. Це всі люди з зони бойових дій, батальйон «Да Вінчі», рота «Гонор», фамилию человека не буду называть. Они заказали два медовок шасси. Мне этот человек рассказал ситуацию, в которую он попал буквально 3 недели назад, когда они при эвакуации одного пулеметчика под Бахмутом из своего подразделения. В результате имели 11 легкораненых. Нині чоловіки з дітьми працюють над створенням пристрою для встановлення протитанкових мін. На это средство будет сверху устанавливаться специальная система с двумя желобами, куда будет устанавливаться по 5 противотанковых мин. Оно будет выезжать на необходимое место и устанавливать в нужном порядке противотанковые мины. Инженер-винахідник сподівається розробити для евакуації більш удосконалені всесезонні електроприлади. Але для цього важливо знайти фінансову підтримку, адже родина переселенців не в змозі закупити необхідні запчастини самотужки. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5-й канал. Ну і завершити випуск хочеться красивим відео. Концерт на плавучому фортепіано влаштували в Іспанії. Подивитися на виступ французької піаністки Віолетти Превост зібралися сотні мешканців Мадрида. Гурт «П'єно Дулак» виступив просто посередині штучного озера Парадолонго. Вони гастролюватимуть в Іспанії до кінця серпня, але це була єдина зупинка у центрі столиці. Мотва,
Ми граємо з тим, що відбувається навколо нас. Є вітер, є світло, і це художнє вираження доповнює музику, надає їй плинності. Ба більше, стосунки з аудиторією змінюються, тому що ми перебуваємо в середовищі, де легше знайти форму спілкування і поєднатися. Тут немає четвертої стіни, немає бар'єру між артистами і глядачами. Мені подобається. Я вже звикла до таких вистав. Але все залежить від погоди. Часом буває дуже спокійно, часом дуже багато хвиль. Іноді важко грати, якщо хвилі занадто сильні. Насправді рух води робить моє музичне сприйняття більш плавним. Це вічний рух, і це дуже сильно впливає на музику, яку ми граємо. Чудові відчуття. Відкритий простір, вода, вистава у контрастній червоній сукні з фортепіано на воді. Все це поєднує дивовижна музика. Ну і для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Завершую великий випуск новин. Бажаю вам тихої, спокійної ночі і переможемо. Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль. Холодне повітря – біль. Солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалот Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалот Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалот Сенситив – надійний захист від болю. Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Я рятуюсь, Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Ви ступили на російську землю. Ми ж російські люди, ми освобождаємо. Та русські з русскими розборки. Елементи громадянської війни формуються. І от таке... Бардак. Да, бардак. Если ядерную, то только на территории России. Вот чтобы и жахнуть, и показать, что сумасшедшие, кузькину мать, да, это было бы очень по-русски. Треба робити демилитаризованную зону. Будут из всех приграничных областей, по-любому, Новороссия наоборот, народные республики, этот бумеранг летит. Украина должна победить в войне, выйти на кордоны, ну а дальше РДК должен уже добить этот режим.